початку є прохання підписатись на канал та поставити вподобайку. Якщо підписались на канал, то вперед, поїхали! В місто Полтава від початку листопада відправлено 5 нових тролейбусів «Богдан Т-701-17». Про це повідомив прес-центр ДП «Автоскладальний завод номер 1» АТ АК «Богдан Моторс». Це вже не перша поставка тролейбусів згідно договору від 24 грудня 2019 року, що був підписаний між українським виробником та КП «Полтава Електроавтотранс». Згідно договору, має бути поставлено 40 12-метрових тролейбусів «Богдан Т-701-17». Перші 10 тролейбусів були відправлені в Полтаву 12 серпня 2020 року. Ще 2 тролейбуси були відправлені 29 та 30 вересня. Відзначається, що тролейбуси відправляються з випередженням графіків поставки, які були узгоджені при підписанні контракту. На зараз у складальному цеху автоскладального заводу номер 1 продовжують виконувати комплектування кузовів, щоб у найближчий час закінчити поставки партії замовлених тролейбусів. Відзначається, що тролейбуси для Полтави комплектуються 4 камерами відеонагляду в салоні та встановлюється Wi-Fi. Тролейбуси, призначені для перевезення пасажирів всіх категорій, мають 34 місця для сидіння, а загальна пасажиромісткість 105 осіб. А на цьому все. Пишіть коментарі до відео та діліться цим відео.